Доброго дня! Мене звати Хохлова Дар'я. Я учениця 9 А класу КЗ ДСШ перших третіх ступенів «Світоч». І це мій проєкт на тему «Оцтова кислота». Мета мого проєкту – ознайомитись з історією, виробництвом та застосуванням оцтової кислоти, з'ясувати основні властивості та характеристики оцтової кислоти, що визначають її використання. Методи мого дослідження – це опрацювання літературних джерел, вивчення нормативної документації та проведення експериментів. Об'єктом дослідження є оцтова кислота та її застосування. Оцтова кислота, друга назва етанова кислота, це їдка гігроскопічна органічна сполука, слабка, насичена одноосновна кислота з групи карбонових. Має рідкий стан, колір відсутній, запах різкий, специфічний, смак кислий. У воді розчиняється без обмежень, механічних домішок немає, вбирає вологу із зовнішнього середовища. Формула CH3COOH. Це одна з перших кислот, які стали відомими людству. Є продуктом природнього скисання сухих вин з винограду, зброджування спиртів та вуглеводів. Організм бере участь в обмінних процесах. 70-80% розчин – есенція. Якщо розчин буде 3-6%, то це оцет. Саме розчини, а не сама кислота, найчастіше використовується в харчпромі, побутовій кулінарії та при консервуванні. Оцтова кислота і харчова промисловість. У харчпромі ця субстанція виступає консервантом, натуральною добавкою до їжі Е260, яка необхідна для регулювання кислотного балансу продуктів. Соусами з оцтом заправляють салати, за допомогою оцту маринують рибні та м'ясні страви, випікають з кондитерку, виготовляють майонез. На даному фото зображений салат, заправлений соусом з оцту. Смачні курячі крильця в маринаді за моїм власним рецептом. Мені знадобився 1 кг крилець. Для маринаду я використала 1 столову ложку оцтової кислоти, французьку гірчицю 1 столову ложку, соєвий соус 1 столову ложку, чілі соус 1 столову ложку, яблуневий сік 50 мл та спеції за смаком. Я залишила маринуватись на 1-2 години. Розігріла духовку на 180 градусів та поставила крильця на 20 хвилин. Через 20 хвилин вони були готові до споживання. На даних фото продемонстрований результат випікання крилиць. Консервація. Конкретно я робила консервацію з огірків, тому мені знадобились огірки. Для маринаду мені знадобилась 1 гвоздика, 5 горошин чорного перцю, лавровий лист, 2 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі, 4 столові ложки 9% оцту, 2-3 зубчики чеснику, сосвіття кропу та 500 мл води. Я залила огірки маринадом і залишила до кипіння. Потім дала їм покипіти ще 5 хвилин. Перелила все у простерилізовану банку. Через тиждень огірки були готові до споживання. На даному фото ви бачите вже готову консервацію. Конкретно в мене це огірки та лечо. Печиво з корицею за моїм власним рецептом. Мені знадобився кефір, 1 яйце, 1 склянка цукру, трохи солі, сода гашена оцтовою кислотою, борошно та кориця. Я змішала всі інгредієнти до однорідної маси, виклала на противінь та поставила у розігріту до 200 градусів духовку. 10 хвилин. Через 10 хвилин печиво було готове. На даному фото ви бачите готовий результат. На цих фото можна побачити, як я гашу соду оцтовою кислотою. На цих фото можна побачити, як я викладаю масу на противінь та вже готовий результат печива.
У поводі ця кислота допомагає видаляти накип з посуду, сантехніки і побутової техніки, плями з одягу та домашнього текстилю. Завдяки високій дезінфекційній здатності нею обробляють різні поверхні. Наприклад, я обробила кран у ванній кімнаті. Тут ви можете побачити до та після. Можна задіяти її і для того, щоб пом'якшити одяг при пранні або ж полегшити м'язові болі. І це далеко не всі можливі сфери та способи застосування. Техніка безпеки. Маючи справу з оцтовою кислотою і її розчинами, важливо бути обережним. Пари можуть нашкодити слизовим, потрапляння на шкіру небезпечне хімічним опікам, смоктування в організм у збільшених дозах є шкодою для кровоносної системи, шлунково-кишкового тракту, печінки та нирок. Висновок. Оцтова кислота або ж оцет має широке застосування. Перше, як консервант. Оцтова кислота пригнічує розвиток бактерій та грибків, що дозволяє збільшити термін зберігання продуктів. Використовується для маринування овочів, фруктів, м'яса та риби. Є складовою кетчупу, майонезу, соусів та інших продуктів. Друге, як регулятор кислотності. Оцтова кислота додає кислий смак продуктам та допомагає збалансувати їх смак. Використовується при виробництві безалкогольних напоїв, кондитерських виробів та інших продуктів. Третє, як ароматизатор. Оцтова кислота надає продуктам характерний кисловатий аромат. Використовується при виробництві чипсів, сухариків, ковбас та інших продуктів. Як харчова добавка. Оцтова кислота має код Е260 в системі європейських харчових добавок. Вона є безпечною для здоров'я людини в помірних кількостях. На даному слайді ви можете побачити джерело інформації і посилку на сайт, з якого я брала деяку інформацію. Дякую вам за увагу!